Марія та Джек із нетерпінням чекали на появу первістка. Та під час УЗД лікарі приголомшили батьків. У дитини виявили пухлину завбільшки з неї саму. Та попри рекомендацію медиків зробити аборт, Марія вирішила народжувати. Буквально через кілька годин після пологів малюку, якого назвали Гаррі, зробили 9-годинну операцію. Пухлину успішно видалили. На щастя, вона виявилася доброякісною. Наразі Гаррі 6 місяців, і він цілком здоровий, а його батьки абсолютно щасливі. Інколи варто ризикнути заради порятунку життя.